Волонтер Червоного Хреста Роман Радійовський розповідає дітям, як надавати першу медичну допомогу. Ми прикладаємо вухо до рота постраждалого, відповідно ми чуємо. Дивимося на грудну клітку, відповідно ми бачимо. Ставимо руку на грудну клітку і крім цього ми ще відчуваємо. І на протязі 10 секунд ми дивимося, чи людина дихає, чи слухаємо вухом, дивимося очима на грудну клітку і відчуваємо рукою, чи піднімається вона. Раз, два, три, чотири, п'ять. 40 переможців конкурсу малюнків нагородили грамотами та вручили подарунки. Семикласниці Анастасії Ковдрин подарували шкільне приладдя. Дівчина розповіла, що намалювала. Зобразила, що одна людина, вона є хвора, і зараз тяжко на душі і так далі. От, і декілька інших людей, чи друзів, чи батьки, рідні, прийшли їй допомогти. Такий конкурс у Тернополі організували вперше, розповіла голова міської організації Товариства Червоного Хреста Тетяна Лех. За її словами, конкурс малюнку розпочався у вересні. У ньому взяли участь 70 хлопців та дівчат віком від 9 до 16 років. Метою цього конкурсу в нас було популяризувати діяльність Товариства Червоного Хреста, щоб діти більше прочитали, взнали, намалювали, що ж робить Товариство Червоного Хреста, а також, щоб нагадати всім про милосердя, про доброту, про співчуття, щоб діти знали, що поряд з ними є люди, які потребують їхньої уваги і підтримки. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.